Волинські СБУшники розповіли, кого затримали у Ковелі з бронежилетами. Нагадаємо, вчора на автостоянці одного з підприємств співробітники Служби безпеки затримали кількох чоловіків з партією бронежилетів, касок та інших товарів, які були ввезені в Україну як гуманітарна допомога. Їх готували на продаж. Загальна вартість продукції становила 18 тисяч доларів США. Відомо, що такою незаконною діяльністю займався військовослужбовець добровольчого формування, який також обіймає посаду керівника одного з відділів Підгайцівської громади. Зокрема, правоохоронці провели обшуки на складі у Ковелі та за місцем проживання чоловіка. Окрім бронежилетів та касок, вони вилучили готівкові кошти, а це 800 тисяч гривень у валютах різних країн. Наразі триває досудове розслідування.